Дорогі автівки, нерухомість, інформація про освіту та доходи, а також про використання державних коштів – це те, про що держслужбовці воліли б ніколи не говорити. А ділитися такою інформацією із громадськістю тим більше. У таких ситуаціях наші слуги народу як один кажуть, що це приватна інформація, утім, це не зовсім так. А тому часто густо органи місцевого самоврядування чи інші розпорядники інформації та інформаційні запити журналістів дають абсурдні відповіді, зазвичай з однаковою метою – приховати своє сокровенне. На запит про те, які біографічні дані чиновника, які мають бути в публічному доступі насправді. Людина має прийти і подивитися, чи чиновник, чим він займався перед цим, який у нього фідбек, і чи він елементарно має вищу освіту і відповідає займаній посаді. Нам відповіли, що це приватна інформація, такий широкий спектр з огляду чиновника, що таке приватна інформація, що, звичайно, якби вони могли, вони б не показували нічого. Ні зарплати їх, ні все, що стосується їхньої роботи, не може бути приватною інформацією. Втім, на сьогодні найбільш недисциплінованими залишаються комунальні підприємства, які можуть надати неточну інформацію чи взагалі не реагувати на запити, звісно, якщо це фізичні особи або підприємці. Вони користуються якимись такими незрозумілими штуками, ми не можемо дати тарифи, тому що тарифи – це засекречена інформація. І така, ну, насправді це все дурниця. Мусять вони це надати, вони можуть затягувати відповіді і так далі. У громадськості справи не такі позитивні. Кажуть, буває, коли держслужбовці умисно перешкоджають одержанню інформації. Наприклад, встановили велику плату за надання інформації понад 10 сторінок, тому в міській раді це 1.50 гривень за одну сторінку. Ну, не кожен може собі дозволити отримати, наприклад, 100 сторінок тексту. А тому громадськість вже направила запити на притягнення до відповідальності ті органи місцевого самоврядування, які відверто проігнорували запит на інформацію. Зараз розглядається питання притягнення до дисциплінарної відповідальності секретаря Рускокомарівської сільради. Ми подали скарги ще на ряд сільських рад, які не дають відповіді. Ми подали скаргу так само уповноваженому на управління юстиції облдержадміністрації. Але при цьому слід взяти до уваги та розмежувати і конфіденційну інформацію. Її посадовці мають право не розголошувати. Це та інформація, яка прийшла від фізичної особи або від якоїсь недержавної юридичної особи чи там громадської організації, вона потрапила до державної структури або до органу місцевого самоврядування. Тобто вона не була створена в цій структурі, в розпорядника інформації, а потрапила там якось в податкових звітах, може там в інших документах, які подавали ці приватні особи до державних структур. Але за безпідставну відмову у наданні інформації державні службовці можуть понести відповідальність за 4 критеріями. Може отримати чиновник догану, звільнення, стягнення, якісь передбачені законодавством, цивільно-правова, тобто відшкодувати матеріальну і моральну шкоду. Щоправда, ймовірність притягнути чиновника до кримінальної відповідальності лише теоретична, на практиці таких випадків майже не зафіксовано. Що сама поліція ще не знає, як на практиці застосувати покарання до чиновника, який відмовив журналісту інформації. Тому практичніше, якщо відмови інформації, все-таки звертатися до уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Тож нагадаємо чиновникам, що вони не мають права приховувати ту чи іншу інформацію, ховаючись за зручними для себе формулами.